Чому Subaru любить опозитний двигун? Автовиробник оприлюднив відеоролик, у якому на прикладі Boxer розповів, чому компанія обрала для своїх машин ці поршні. Мотор був розроблений Карлом Бенцом у 1896 році і використовувався багатьма брендами, зокрема Subaru, Porsche, Citroën 2CV та оригінальним Volkswagen Beetle. Успіх цього силового агрегату ховається в його збалансованості та видатних характеристиках, що роблять мотор дуже надійним. Горизонтально-опозитний двигун має низький центр ваги, що забезпечує кращий розподіл ваги, зменшення рівню шуму та вібрації. А це дозволяє, не втрачаючи потужності, забезпечити максимальний комфорт у салоні.